Українці, як і жителі Зимбабве і Камеруна, продовжують вимагати хабарі, брати їх та пропонувати. От тільки суми цих поборів в Україні невпинно зростають. І про все це в Державному департаменті по боротьбі з економічною злочинністю знають і активізують роботу правоохоронних органів. За цей рік обсяг викриття хабарів досяг 20 мільйонів гривень. До кримінальної відповідальності вже притягнуто 74 особи, з них 30 керівників вишів і 40 держслужбовців. Це низька матеріальна мотивація тих самих осіб, які уповноважені на виконання функцій держави. Я хочу сказати, що більшість державних службовців – це 5-7 категорія. Це ті державні службовці, які отримують заробітну платню в межах 1000 гривень, і яким законодавчо займатися будь-чим іншим заборонено. Оцей економічний чинник, він і є основним в тому, що існує та корупція, яку ми називаємо адміністративною. Головне у боротьбі з корупцією, кажуть аналітики, не покарання, а запобігання злочину. Такий підхід наразі покладено в основу нового антикорупційного закону. Боротьбу з корупцією, запобігання проявам корупції можна порівняти з екіпажем ДАІ, який стоїть на дорозі. Так ось той екіпаж ДАІ, який стоїть на відкритому місці в своїй гарній формі, він запобігає порушенням правил дорожнього руху, тому що його видно здалеку і відразу всі приторможують. А той екіпаж, який сидить в засідці, він чекає, поки відбудеться це порушення правил дорожнього руху і, відповідно, вже потім карає. Новий антикорупційний закон, що так і не був прийнятий у другому читанні у квітні, має вступити в силу з 1 січня. Та робота над поправками у Верховній Раді досі не розпочалася. Тим часом, що робити, аби відбити охоту брати хабарі, знають пересічні громадяни. Стати корупціонером, йти в той круг до корупціонерів, внідрятись там і з середини їх розточувати, як червоточина, і валити. Та одними жартами тут не обійтися, міркують подоляни. Треба міняти свідомість, причому і тих, хто вимагає неправомірної винагороди, і тих, хто пропонує її. У нас люди самі привчили хабарі давати. Ми ж не можемо, це взяти в больницю йдеш, обов'язково торбу треба нести. Правильно? Правильно. Кабінет треба йти, ну треба обов'язково щось дати. Ну, для того, щоб цього не було, це, по-перше, треба, щоб самим змінитися. Треба вчитися, вчити закони, і тоді все хорошо. Це усвідомлення людьми непотрібності цього явища. Це є рудимент, який не характерний для українського менталітету. Його треба позбутися просто.